Новоодеський сервісний центр Міністерства внутрішніх справ. На прийомі у адміністратора Ольга Галущак. Дівчина прийшла здавати теоретичний іспит. Щоб відповісти на 20 питань, Ользі знадобилось 5 хвилин. Про відеофіксацію її повідомили заздалегідь. Я вважаю, що це є доцільним, тому що, мабуть, в боротьбі з корупцією, з усім, але на психологічний стан це впливу ніякого немає. Тобто камера ззаду стоїть собі, воно значення ніякого це не дає. Приходжу вдруге, я перший іспит не склала, тому що дуже, мабуть, перенервувала. Бачила перед собою лише букви, але сенсу їх ніякого взагалі не було. Цього разу вже знала, що як до чого, заспокоїлася. І як бачите, 20 відповідей, всі правильно, я здала теорію. Попереду ще практик. Зараз в умовах карантину за 3 екзаменаційні комп'ютери одночасно саджають не більше 2 людей. В цьому приміщенні встановлені 2 камери. Якщо під час іспиту видно, що людина користується якимись підсказками, то вона зразу ж іспит не склала. А також, якщо особа хоче оскаржити свої дії якісь, вона має право протягом 10 днів це зробити. Тоді ми відберемо відеофіксацію і спостерігаємо, що не так. Двостороння відеозйомка відбувається при складанні практичного іспиту. Нові інструкції набули чинності 17 липня. Повний їх перелік можна побачити на сайтах сервісних центрів МВС. Про основні розповіла головна спеціалістка зі зв'язків з громадськістю регіонального сервісного центру МВС в Миколаївській області Ольга Сусленко. Одним з нововведень є те, що якщо потрібно підтвердити навички керування транспортним засобом в сервісному центрі, то цим документом можуть бути реєстраційні документи на власність автомобіля, наприклад, одного з подружжя. Наприклад, чоловіку потрібно підтвердити навички керування, він приносить свідоцтво про шлюб і свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, який належить його дружині. Це вже є підстава для того, щоб підтвердити свої навички керування. Також одним з нововведень є те, що якщо громадянин хоче відкрити собі дві категорії, наприклад, Б і С, то іспит буде складатися, теоретичний іспит буде складатися за категорію найвищу. Тобто питання будуть по категорії С. З початку року на Миколаївщині в сервісних центрах МВС склали понад 5 тисяч теоретичних іспитів і більше 3 тисяч практичних. В результаті майже 2 тисячі громадян отримали своє перше посвідчення водія, яке видається терміном на 2 роки. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаївщина.